Сподіваюся, ви вже подивилися першу частину, де ми говорили про те, як Рим народився на болотистих землях серед плебсу й утікачів, як він поступово зміцнів, пройшов крізь війни з сусідами, пережив жахливу навалу галів, але зумів відродитися і підкорити всю Італію. Там, де інші держави могли б зникнути з карти, Рим лише загартувався. І ось тепер, коли вся Італія підкорена, для Риму відкривається нова сторінка. На горизонті з'являється суперник, не менш сильний і амбітний – Карфаген. Якщо Рим контролював землю, то Карфаген панував на морі. І вже зовсім скоро ці дві сили зійдуться у боротьбі, яка триватиме понад століття і вирішить долю всього середземного світу. Після Гальської навали Рим стояв на межі загибелі. Місто було спалене, населення принижене, а авторитет у сусідів підірваний. І все ж, замість того, щоб розчинитися серед дрібних італійських племен, Рим виявив упертість, якої ніхто не очікував. Його мешканці відбудували мури, заново звели храми, відновили дисципліну у війську і з подвоєною силою взялися за розширення влади. Протягом IV століття до нашої ери римляни крок за кроком підкорили сусідні племена. Самніти, етруски, латини – кожен із них на певному етапі ставав ворогом, і кожен у фіналі визнавав силу Риму. Але римляни не лише воювали. Вони будували дороги, щоб швидко перекидати війська. Вони створювали союзну систему, яка забезпечувала нових воїнів у разі війни. Переможені міста отримували частину прав, але не рівність. Вони мали служити Риму, надавати солдатів, платити податки. Це була своєрідна Італійська федерація, у якій Рим завжди стояв на вершині. На кінець III століття до нашої ери ситуація стала очевидною – Італія належала Риму. Але самі римляни розуміли, що влада на суходолі ще не все, бо за морем існувала інша сила – держава, яка панувала не над полями та горами, а над хвилями. Її багатство було таке велике, що в очах римлян воно виглядало казковим. Це був Карфаген. Карфаген виник як колонія фінікійців, мореплавців із міста Тір у Леванті. З маленької факторії на узбережжі Північної Африки він перетворився на справжню метрополію. Його гавані були заповнені сотнями кораблів, його ринки – товарами з усіх кінців Середземного моря. Срібло з Іспанії, зерно з Африки, слонова кістка і екзотичні товари з далеких земель – усе сходилося у Карфагені. Якщо Рим будував свою міць на дисципліні та союзі громадян, то Карфаген жив завдяки торгівлі, грошам і контролю над морськими шляхами. Дві держави були надто різними. Рим – суходольний хижак, який крокував дорогами Італії. Карфаген – володар хвиль, для якого кораблю були тим самим, чим для римлян – легіони. Але їхні інтереси неминуче перетиналися, адже посередині між Італією і Африкою лежав острів, який здавна приваблював усіх завойовників. І це Сицилія, вона була справжнім коштовним каменем. Її чорнозем родив стільки зерна, що міг прогодувати цілі армії. Її береги були зручними гаванями для кораблів. Вона лежала на перехресті шляхів між Сходом і Заходом, між Єгиптом і Іспанією, між Африкою та Італією. Хто володів Сицилією, той контролював ключ до Середземного моря. Не дивно, що за неї боролися всі. Греки давно заснували тут свої колонії, найбільше з яких Сіракузи змагалися за першість на острові. Карфаген тримав на західній частині Сицилії свої гарнізони, перетворюючи її на плацдарм для контролю над морем, а тепер і Рим почав придивлятися до цієї землі. Спочатку Рим і Карфаген навіть були союзниками. Під час війни з Пірром, царем Епіру, вони ще могли домовитися. Флот Карфагена допомагав проти греків, а Рим зосереджувався на сухопутних боях. Але це було тимчасове зближення, яке приховувало справжнє суперництво. Бо обидві держави розуміли, два леви не можуть довго жити в одній долині. Напруга зростала.
На Сицилії дедалі частіше спалахували конфлікти між містами, і кожен із них тягнув за собою втручання більшої сили. У 280-х роках до нашої ери саме тут, на острові, почав формуватися вузол протиріч, який згодом переріс у справжню війну. Кульмінацією стала історія з містом Месана. Там владу захопила група найманців, відомих як мамертинці. Вони були жорстокі і прагнули втримати контроль, але опинилися між двома вогнями. З одного боку тиснули карфагенські гарнізони, з іншого – греки із Сиракуз. У відчаї вони звернулися по допомогу до Риму. Для Сенату це було непросте рішення. Рим ще ніколи не втручався у справи за межами півострова. Дехто вважав, що йти на Сицилію значить кинути виклик Карфагену і втягнути державу у війну, якої вона не витримає, а інші ж бачили в цьому шанс – здобути контроль над островом і стати гравцем не лише на суші, а й на морі. Зрештою, рішення було прийнято. Рим відправив легіони на Сицилію. Цей момент став переломним, адже відтепер Рим і Карфаген більше не могли залишатися байдужими одне до одного. Якщо раніше їхні інтереси лише злегка перетиналися, то тепер вони зіштовхнулися лобом у лоб. Два світи, дві системи, дві супердержави і лише один острів, який міг вирішити, кому належатиме Середземне море. Саме так у боротьбі за Месану і за Сицилію розпочалася війна, яка ввійшла в історію як Перша Пунічна. Для римлян це був перший справжній досвід масштабного морського конфлікту. Для карфагенян – виклик, який вони не могли ігнорувати. І хоча тоді ніхто ще не знав, що війна триватиме понад 20 років, уже перші кроки давали зрозуміти, попереду довга і запекла боротьба, від якої залежатиме доля обох держав. Якщо вам цікава ця історія, підписуйтесь, також прошу підтримати канал своїм лайком і коментарем. Для вас це нічого не коштує, а для мене це велика допомога від вас в розвитку каналу, і це дасть мені мотивацію робити нові відео. Якщо не знаєте, що писати, просто напишіть, як у вас справи, де ви слухаєте це відео і котрій годині. Якщо вам важко зараз і ви не маєте з ким поспілкуватися, пишіть мені, і ми поговоримо на будь-які теми письмово або можемо зідзвонитися. Я серйозно. Підтримка дуже потрібна зараз нам всім. Давайте допомагати один одному. Дякую. Коли римські легіони вперше ступили на землю Сицилії, вони ще не знали, що війна затягнеться майже на чверть століття. У Сенаті вважали, що це буде звичайний похід – кілька боїв, кілька угод, і все швидко завершиться. Але Карфаген думав інакше. Для нього Сицилія була не просто островом, а ключем до його могутності, до контролю над морською торгівлею. І поступатися ним карфагеняни не збиралися. Перші сутички відбувалися на суходолі. Тут Рим мав очевидну перевагу. Легіони були добре навчені, дисципліновані і звикли до тяжких кампаній в Італії. Карфагенські війська натомість складалися з найманців – галлів, іберів, номідійців, які билися хоробно, але не завжди були віддані до кінця. Тож на суші римляни швидко відчули себе впевнено. Вони брали міста одне за одним, витісняли карфагенян і, здавалося, перемога близька. Але війна мала другий вимір – море. І тут ситуація була зовсім іншою. Рим ніколи раніше не мав великого флоту. Його сила завжди була в піхоті, в легіоні. Карфаген же протягом століть панував на водах. Його кораблі борознили простори від Гібралтару до Егейського моря. Його моряки знали кожен вітер, кожну течію. У морських битвах у римлян не було жодного досвіду, а в карфагенян – покоління практики. Коли перші римські кораблі вийшли в моря, вони швидко відчули цю різницю. Карфагенські трієри і квадриреми рухалися впевнено, їхні екіпажі були злагоджені, удари таранних носів пробивали борти римських суден і ті йшли на дно. Римські воїни звикли перемагати на землі, раптом опинилися безсилами на хвилях. Але саме тут проявилася одна з ключових рис Риму – здатність учитися на поразках. Римляни зрозуміли, якщо вони не створять флоту, то ніколи не зможуть виграти війну. І вони взялися за це з тією впертістю, яка вже не раз рятувала їх у найтемніші часи. За легендою, римляни захопили карфагенський корабель, що викинуло на берег, і розібрали його до останньої дошки. Вони скопіювали кожен елемент, кожен шип, кожну заклепку і почали будувати власний флот.
Тисячі робітників, яких ще вчора можна було бачити в полях, тепер працювали на верфях. За кілька місяців Рим створив десятки кораблів, а ще трохи згодом – цілу армію на воді. Але навіть маючи кораблі, римляни залишалися недосвідченими моряками. І тоді вони вигадали хитрість. Замість того, щоб змагатися з карфагенянами у маневрах, вони зробили море продовженням суходолу. На свої кораблі римляни встановили спеціальні містки з гаками, так звані ворони. Коли два судна сходилися, місток падав на палубу ворога, гаки вчіплювалися за борти, і римські легіонери переходили в абордаж. Тепер бій на морі ставав тим самим, що й на землі – рукопашним зіткненням, де римська дисципліна не мала рівних. Ця інновація перевернула війну. У битві при Мілах у 260 році до нашої ери римляни вперше здобули велику морську перемогу. Карфагеняни, звиклі до переваги, були приголомшені, і хоча війна ще тривала, стало зрозуміло – Рим більше не є сухопутною державою, він навчився битися і на хвилях. Протягом наступних років боротьба точилася то з перемінним успіхом, то з важкими втратами. Рим втрачав кораблі в бурях, будував нові, знову виходив у море. Карфаген тримався завдяки досвідченим морякам і ресурсам. Війна виснажувала обидві сторони, але римляни були вперті. Кульмінація настала в 241 році до нашої ери, коли відбулася битва при Егатських островах. Там римський флот, відновлений після катастроф, завдав карфагенянам нищівної поразки. Карфаген більше не міг утримати Сицилію. Він попросив миру. Рим диктував умови. За договором Карфаген відмовлявся від Сицилії, сплачував величезну контрибуцію і визнавав поразку. Для Риму це була перша велика перемога за межами Італії. Сицилія стала його першою провінцією, не союзною територією, а справжнім володінням, керованим римськими намісниками. Для Карфагену це була болюча втрата. Його авторитет похитнувся, його фінанси ослабли, і все ж місто залишалося багатим і впливовим. У його гаванях і далі будувалися кораблі, його купці і далі торгували. Поразка лише підштовхувала карфагенян до пошуку нових можливостей. Вони звернулися на захід, до Іспанії, де ще можна було знайти срібло і нових воїнів. Саме там виросте людина, яка стане для Риму справжнім кошмаром. Його звали Ганнібал. Поразка в Першій Пунічній війні буде для Карфагена принизливою. Втрата Сицилії, контрибуції, зруйнована морська перевага – усе це здавалося смертельним ударом. Але історія Карфагена на цьому не закінчилася. Як іноді буває, поразка не зламала, а лише змінила напрямок. Карфаген почав дивитися на захід. Там, у багатій Іспанії, було срібло, руди, нові землі і воїни. Саме тут з'явилася нова династія воєначальників – сім'я Барків. Її засновник Гамількар Барка був досвідченим полководцем, який ще під час Першої Пунічної війни прославився своєю витримкою. Він розумів, майбутнє Карфагена не лише в морі, а й в суходолі. Саме він заклав основи карфагенської експансії в Іспанії. Його зять Газдрубал продовжив цю справу, закріпивши вплив Карфагена в регіоні. Але головна роль чекала на сина Гамількара – Ганнібала. Є легенда, що коли Ганнібал був ще хлопчиком, його батько привів його до вівтаря і змусив поклястися, що він ніколи не буде другом Риму. Малий поклав руку на жертвоприношення і повторив слова клятви. І, схоже, він не забув їх до кінця життя, бо вся його подальша кар'єра була однією довгою війною проти Риму. У 280 році до нашої ери Ганнібал вирішив, що настав час ударити. Карфаген уже мав могутні позиції в Іспанії, сильне військо, фінансову базу, але Рим пильно стежив за цим і уклав угоду з містом Сагунтум, союзником на іспанському узбережжі. Коли Ганнібал напав на Сагунтум, Рим зажидав від Карфагена видати його. Карфаген відмовив, і війна почалася.
Вже перші кроки Ганнібала стали легендарними. Замість того, щоб іти звичним шляхом – морем чи суходолом через південь Франції, він обрав маршрут, який здавався божевільним – через Альпи. З армією, у якій були іспанські, гальські воїни, кіннота і навіть бойові слони, він рушив крізь засніжені перевали. Цей похід став символом його геніальності та відчайдушності. Багато воїнів загинуло, але ті, що вижили, вийшли до Італії, і вся римська держава здригнулася. Ворог був біля воріт. У перші роки кампанії Ганнібал здобув низку приголомшливих перемог. У битві біля Тразіменського озера він заманив римлян в пастку, і цілі легіони були знищені. Але справжнім шоком стали Канни. Там, у 216 році до нашої ери, Ганнібал застосував тактику подвійного охоплення. Він дав римлянам затиснути свою піхоту в центрі, а потім кіннота і фланги замкнули кільце. Римська армія опинилася оточеною. Це була катастрофа. За день загинули десятки тисяч воїнів, серед них консули, сенатори, цвіт римського суспільства. Канни стали однією з найстрашніших поразок у військовій історії. Рим стояв на межі. Паніка охопила місто. Багато союзників почали зраджувати, переходячи на бік Ганнібала. Здавалося, ще крок, і він увійде в сам Рим, і все завершиться. Але тут відбулася дивна річ. Ганнібал не рушив на місто. Чому? Це питання історики обговорюють донині. Можливо, його армія була виснажена і не мала ресурсів для облоги. Можливо, він очікував, що союзники Риму масово зрадять, і тоді Рим упаде сам собою. Як би там не було, Ганнібал зупинився. І цим дав Риму шанс. Рим відповів у своєму стилі. Він не капітулював, він не пішов на переговори. Навпаки, Сенат ухвалив не вести переговорів, поки ворог на нашій землі. Замість нових великих битв римляни обрали стратегію уникання прямого зіткнення. Полководець Фабій Максин, якого прозвали кунктатором, той, що зволікає, розтягнув війну. Він не кидався у бій, він виснажував ворога дрібними сутичками, спустошував поля, відрізав підкріплення. Рим поступово навчався жити з Ганнібалом на своїй території, не даючи йому вирішальної перемоги. Тим часом війна велася і в інших місцях – у Сицилії, у Македонії, у самій Іспанії. Саме в Іспанії виріс новий римський командувач Публій Корнелій Сципіон. Він спочатку був просто молодим аристократом, але з часом довів, що має талант і амбіції. Його перемоги в Іспанії поступово підточували сили Карфагена. І хоча Ганнібал ще довго тримався в Італії, ситуація змінювалася. Союзники поверталися до Риму, карфагенські ресурси виснажувалися, а Рим, навіть після Кан, залишався непохитним. Це була одна з головних відмінностей між двома державами. Карфаген міг мати генія в особі Ганнібала, але Рим мав систему, яка переживала будь-які удари. Врешті-решт війна мала завершитися. Рим знову обрав нестандартний шлях. Замість того, щоб нескінченно боротися з Ганнібалом в Італії, він переніс війну до Африки. Молодий Сципіон почав готувати похід, який мав назавжди змінити баланс сил. Коли стало зрозуміло, що витіснити Ганнібала з Італії швидко не вдасться, у Римі почали шукати інший вихід. Логіка була проста. Якщо ворог не йде з твоєї землі, треба змусити його повернутися додому. І для цього слід було перенести війну в саме серце Карфагенської держави – в Африку. Але потрібна була людина, здатна це зробити. І такою людиною став Публій Корнелій Сципіон. Його вже знали після перемог в Іспанії. Він не лише витіснив карфагенян із цього регіону, а й зумів завоювати прихильність місцевого населення. Його молодість, енергія та рішучість контрастували зі втомленими сенаторами, які десятиліттями боролися з Ганнібалом без остаточного результату. Сципіон мав сміливий план – зібрати армію, переправитися в Африку і завдати удару по самій метрополії Карфагена.
Сенат спершу вагався, надто великим був ризик. Але згодом погодився, і Сципіон отримав командування. Його армія вирушила через море на землю, де ще жоден римський полководець не вів великої кампанії. Африка зустріла його вороже, але саме тут сталося те, що змінило хід війни. Сципіон уклав союз з нумідійцями, племенами вершників, які славилися своєю мобільністю і майстерністю. Їхній вождь Масиніса став важливим партнером римлян. Його кіннота давали те, чого Риму завжди бракувало у зіткненнях із Ганнібалом – швидкість і маневреність. Перші бої в Африці показали, що ініціатива тепер на боці Риму. Карфаген, відчувши загрозу власним стінам, мусив викликати Ганнібала додому. Після 1,5 років походів по Італії він нарешті залишив цю землю і повернувся, щоб очолити оборону своєї батьківщини. І так доля звела двох великих полководців – Сципіона та Ганнібала. У 202 році до нашої ери неподалік міста Зама відбулася вирішальна битва. Поле було рівне, просторе, і це грало на руку римлянам та їхнім нумідійським союзникам. Ганнібал, як завжди, використав своїх бойових слонів, сподіваючись зламати римські ряди. Але Сципіон наказав легіонерам розступитися, залишивши коридори. Слони пронеслися крізь шеренги, не завдавши серйозної шкоди, а багато з них злякалися й повернулися назад, змішавши власні лави. Після цього в бій вступила піхота. Це було запекле зіткнення. Римські легіони проти досвідчених карфагенських воїнів. Ганнібал кинув у бій усе, що мав, але Сципіон тримав лінію. І вирішальний момент настав тоді, коли нумідійська кіннота Массиніси разом із римською кавалерією охопила карфагенян із флангів. Картина нагадувала Канни, тільки тепер ролі були протилежними. Сам Ганнібал ледве врятувався, але його армія була знищена. Після Зами Карфаген не мав більше сил для опору. Він попросив миру. Умови були принизливими. Карфаген втрачав усі заморські володіння, віддавав флот, сплачував величезну контрибуцію і не міг вести війн без дозволу Риму. По суті, він ставав тінню самого себе. Для Риму ж ця перемога була тріумфом. Вона завершила Другу Пунічну війну і показала, що навіть після Канн і найбільших поразок Рим здатен піднятися і перемогти. Сципіон отримав почесне прізвище «Африканський» і увійшов в історію як один із найвидатніших полководців античності. Проте, хоч Карфаген і був розгромлений, він усе ще існував. Його багатство, його ринки і упертість мешканців не дозволяли місту повністю зникнути. І вже в наступні десятиліття у Римі дедалі голосніше лунали слова «Картаго деленда ест» – «Карфаген має бути зруйнований». Ці слова стануть пророцтвом для останньої, Третьої Пунічної війни, але перед тим Рим мав пройти ще довгий шлях – розширення на схід, нові завоювання і водночас внутрішні кризи, які поступово руйнували саму республіканську систему. Поразка при Замі і жорсткі умови миру зробили Карфаген слабким, але не мертвим. Минали десятиліття, і місто поступово відроджувалося. Його гавань знову наповнилася кораблями, базари шуміли від торгівлі, земля давала врожаї. У той час, як Рим боровся на сході з македонськими царями і втручався у справи Греції, Карфаген тихо заліковував рани. І саме це дратувало римлян. У Римі дедалі частіше лунали голоси, що Карфаген, хоч і принижений, усе одно становить загрозу. Найвідомішим серед тих, хто закликав до остаточного знищення, був Марк Порцій Катон-старший. Кажуть, що він закінчував кожен свій виступ у Сенаті словами «Ceterum sensio Carthaginem esse delendam». А втім, я вважаю, що Карфаген має бути зруйнований. Ця фраза стала символом римської впертості і страху перед відродженням старого ворога.
Формальним приводом до війни стали суперечки Карфагена з нумідійським царем Масинісою, союзником Риму. За мирним договором Карфаген не мав права воювати без дозволу Сенату, але конфлікти з нумідійцями змусили його взятися за зброю. Це стало порушенням угоди, і Рим одразу використав це як виправдання. У 149 році до нашої ери римські легіони висадилися в Африці. Карфагеняни розуміли, цього разу ворог прийшов не для переговорів, а для остаточного вирішення. Вони були готові до відчайдушного опору. Рим зажадав від карфагенян неймовірного – здати всю зброю, усіх воїнів і навіть покинути саме місто, переселившись у глиб континенту. Це була фактично вимога самознищення. Карфаген відмовився. І почалася облога. 3 роки місто трималося. Його мешканці, жінки й діти, старі й раби – усі брали участь у захисті. Вулиці перетворилися на барикади, дахи – на укріплення. Карфагеняни виготовляли нову зброю з будь-яких матеріалів – із дерева, із металу, навіть із прикрас. Облога стала символом відчаю і впертості. Але римська машина була нестримною. Командування поступово переходило до молодого полководця Сципіона Еміліана, онука того самого Сципіона Африканського, що переміг Ганнібала. Він вів облогу методично, відрізаючи Карфаген від усіх ресурсів, стискаючи кільце все щільніше. У 146 році до нашої ери відбувся фінальний штурм. Римляни прорвали мури і почали вуличні бої. Кожен будинок перетворився на фортецю, кожна кімната – на поле бою. Карфагеняни билися до останнього. Лише після кількох днів безперервних сутичок місто впало. Те, що сталося далі, запам'яталося як одна з найжорстокіших сцен античності. Місто було зруйновано до фундаменту. Тисячі людей загинули, десятки тисяч продані в рабство. За легендою, римляни посипали землю сіллю, щоб там більше нічого не росло. І хоч сучасні історики сумніваються, чи справді так було, символічно ця історія відображає головне – Рим хотів стерти Карфаген із пам'яті. Знищення Карфагена стало кінцем 3 пунічних війн і столітнього протистояння. Рим більше не мав суперника на Заході. Він став беззаперечним господарем Середземномор'я – Маре Нострум, наше море, як його почали називати. Але перемога мала і темний бік. Разом із новими провінціями Рим отримав хвилю рабів, багатства і соціальних проблем. Суспільство почало змінюватися, зростала нерівність, бідні селяни втрачали землю, а нова знать накопичувала величезні статки. Зовнішня велич Риму ховала всередині насіння кризи, яка згодом призведе до громадянських воєн. Рим стояв у руїнах Карфагена, і переможці відчували, що тепер їхній світ безмежний. Уперше римляни могли сказати, море, яке ще недавно було полем боротьби, відтепер стало їхнім – Маре Нострум – наше море. Але, як це часто буває, найбільші перемоги приховують у собі зерна майбутніх трагедій. Коли зовнішні вороги були розбиті, Рим поступово почав воювати сам із собою. Потік багатств і рабів, що хлинув у Італію після пунічних воєн, змінив саму структуру суспільства. Селяни, які століттями були основою римської держави, поверталися з довгих походів і часто знаходили свої землі занедбаними. Дрібні господарі не могли конкурувати з багатими землевласниками, які купували величезні ділянки і перетворювали їх на латифундії, де працювали тисячі рабів. Римський легіонер, який воював десятки років за славу республіки, удома нерідко ставав жебраком. Тим часом у самому Римі зростала нова сила – плебс, міська біднота. Вони не мали землі, але мали право голосу.
І чимало амбітних політиків зрозуміли, саме ці люди можуть стати важелем у боротьбі за владу. Республіка, яка раніше стояла на суворій рівновазі між Сенатом і народними зборами, тепер перетворювалася на арену запеклих конфліктів. У цьому вирі з'явилися двоє братів, які щиро вірили, що Рим можна врятувати реформами. Вони належали до знатного роду гракхів, але більше дивилися на інтереси простих громадян, ніж на привілеї сенаторів. Старшого звали Тіберій. У 133 році до нашої ери він став народним трибуном і висунув аграрний закон. Суть була проста – обмежити розміри державної землі, яку окремі родини захопили, і обробляли як власну, і роздати її тим, хто нічого не мав. Для дрібних селян це було б відродженням Риму, а для Риму – відновленням міцної основи армії, бо тільки власники землі могли служити в легіонах. Але для аристократії цей закон звучав як пряма загроза їхнім статкам. Суперечка перетворилася на війну всередині міста. У день голосування сенатори та їхні прихильники підняли крик, зав'язалася сутичка, і Тіберій загинув від рук своїх політичних ворогів. Так, уперше в історії Риму внутрішній конфлікт закінчився не компромісом, не угодою, а кров'ю. Минуло 10 років, і молодший брат Гая вирішив продовжити справу. Він був красномовніший і рішучіший, ніж Тіберій. Гай не тільки відновив аграрний закон, а й запропонував цілу низку реформ. Зниження цін на зерно для міської бідноти, нові дороги й колонії для поселенців, судові зміни, що обмежували владу сенаторів. Він спробував створити нову систему, у якій прості люди мали б реальний голос. Але і на нього чекала трагічна доля. Сенат боявся, що популярність Гая зробить його небезпечним для всієї аристократії. Почалися заворушення, сутички на вулицях. Коли ситуація вийшла з-під контролю, Сенат вперше в історії проголосив так званий «останній декрет» – фактично надзвичайний стан, що дозволяв убити будь-кого, хто загрожував державі. Гай Гракх загинув, а з ним і його реформи. Смерть братів Гракхів стала вододілом. Відтепер політика в Римі вже не була лише змаганням слів у Сенаті. Вона перетворилася на боротьбу, де все частіше лунали кулаки, мечі і крики натовпу. Республіка втратила свій старий баланс. Вулиця і армія поступово ставали важливішими за закони і традиції. І хоча на короткий час місто знову повернулося до звичного життя, всі відчували – тріщина пролягла глибоко. Після Гракхів Рим більше не був тим самим. У ньому вперше пролилася кров громадян заради політичних ідей. А попереду чекали ще страшніші потрясіння – війна з власними союзниками, реформи Марія і нові диктатори, які мали змінити обличчя держави назавжди. Смерть братів Гракхів залишила Рим у тривожній тиші. На короткий час здавалось, що місто знову живе звичним життям. Сенат засідав, ринки шуміли, армія відправлялася у походи. Але під цією поверхнею вирувала напруга. Усі знали, реформи, які почали Тіберій і Гай, таки не були здійснені, а проблеми, через які вони піднялися, нікуди не зникли. Навпаки, вони ставали гострішими. Дрібні селяни продовжували втрачати землю, раби заповнювали Італію, працюючи на великих латифундіях. Міська біднота все більше залежала від дешевих роздач зерна. І серед цих людей росло розчарування. Держава, за яку вони воювали, більше не належала їм. У цей час до невдоволення додався ще один голос – голос союзників. Італія була підкорена Римом, але далеко не всі її мешканці мали рівні права. Багато племен і міст, що воювали пліч-опліч із римлянами, залишалися союзниками, а не громадянами. Вони платили податки, постачали воїнів, гинули на полях битв поруч із легіонерами, але не мали ні права голосу, ні доступу до римських посад. Спершу вони терпіли, бо союз із Римом давав захист і стабільність, але коли бачили, як у самому місті одні багатіють безмірно, а інші злидарюють, їхнє терпіння вичерпувалося. Поступово формується вибухонебезпечна ситуація.
Союзники почали вимагати громадянства. У Сенаті частина політиків розуміла, що це питання часу. Рим не може вічно тримати мільйони людей у статусі другого сорту. Але більшість аристократів боялися. Якщо дати громадянство союзникам, то вони заповнять народні збори, зламають стару рівновагу і відберуть владу у Сенату. Тому римська еліта зволікала. Усе вибухнуло в 91-му році до нашої ери. У місті Аскулум на сході Італії спалахнуло повстання. Його швидко підтримали інші громади, і вся Італія розкололася. Так почалася союзницька війна, одна з найкривавіших у римській історії. Війна братів проти братів. Союзники створили власну державу зі столицею в Корфінії, назвали її Італія і навіть карбували монети з зображенням боків, що протистоять вовчиці, символу Рима. Це була пряма заява. Ми більше не підлеглі, ми рівні. Вони мали армії, досвід і мотивацію. Бої були жорстокими, тисячі гинули з обох боків. Рим переміг, але перемога була гіркою. Союзників неможливо було остаточно зламати, і Сенат мусив піти на поступки. Усім, хто залишався вірним Риму, дали громадянство. Згодом його отримали й решта. Італія стала єдиною політичною спільнотою. Здавалося б, це мало зміцнити державу, але натомість відкрило нові проблеми. Тепер у громадянських зборах було безліч нових голосів, і боротьба за їхню прихильність ставала ще запеклішою. У цей самий час на сцену виходить новий герой – Гай Марій. Він походив не з найзнатнішої родини, але зробив кар'єру завдяки військовому таланту і підтримці простих людей. Марій розумів – Риму потрібна нова армія. Старий принцип – служити могли лише ті, хто мав землю, більше не працював. Адже саме дрібні селяни втрачали свої поля, і воїнів ставало менше. Марій зробив революцію. Він дозволив наймати до армії і тих, хто не мав власності – міську бідоту, пролетарів. Держава забезпечувала їх зброєю, харчами, спорядженням. Тепер легіон став професійною армією. Для бідняка служба в легіоні означала шанс на життя, заробіток і навіть землю після відставки. Здавалося, це було благо. Армія знову наповнилася солдатами, перемоги повернулися. Марій прославився у війні з кімврами та тевтонами, які вторглися з півночі. Легіони під його командуванням врятували Рим від нової загрози, і він став справжнім героєм народу. Але реформа мала прихований бік. Нові воїни більше не були громадянами, які йшли воювати за власну землю і республіку. Вони йшли заради платні і здобичі. І найголовніше, вони були віддані не сенату і державі, а своєму полководцю, який давав їм їжу, зброю і надію на майбутнє. Легіон став особистою армією командира. Це змінило все. Замість того, щоб бути знаряддям республіки, армії поступово перетворювалися на інструмент у руках окремих людей. Влада почала концентруватися не в сенаті, а у тих, хто мав легіони за спиною. Тож перемоги Марія і реформи, які врятували армію, водночас підготували ґрунт для ще більшої кризи. Бо наступні покоління полководців – Сулла, Помпей, Цезар – уже не думали про республіку як про щось вище за себе. Вони бачили в ній арену для власної кар'єри. І це означало, що попереду Рим чекають громадянські війни. Перемоги Гая Марія принесли Риму славу і безпеку, але одночасно створили нову небезпеку. Армія, яка колись була опорою республіки, тепер перетворювалася на особистий інструмент полководцю. Солдати більше довіряли своїм командирам, ніж абстрактному сенату. І це мало жахливі наслідки. Бо коли двоє людей із такими арміями вступали в конфлікт, війна переносилася прямо на вулиці Риму. Першим доказом цього стала боротьба Марія та Сули. Луцій Корнелій Сула походив із стародавнього, але збіднілого роду. Він був людиною холодною, жорстокою і надзвичайно честолюбною. Його шлях угору почався під час кампаній проти югурти в Африці та в походах проти кімврів, де він служив під Марієм. Тоді вони ще були союзниками. Марій – головний полководець, Суллар – здібний підлеглий. Але з часом амбіції обох зіткнулися.
У 88 році до нашої ери в Рим надійшла звістка. На сході піднімається новий ворог. Мітрідат, цар Понту, розпочав війну проти римської влади в Малій Азії, влаштувавши масову різанину римських громадян у містах Азії. Це був виклик, який вимагав негайної відповіді. Сенат призначив командувати походом саме Суллу. Але Марій, який ще зберігав величезний авторитет серед плебсу, через народні збори добився того, щоб командування передали йому. Це стало початком безпрецедентного. Сулла відмовився підкоритися і вперше в історії Риму зробив те, чого ще не робив жоден полководець. Він повернув свою армію проти власного міста. Легіони, що мали йти на схід, рушили на Рим. Вулиці, які ще пам'ятали заворушення загракхів, тепер бачили справжніх воїнів у обладунках зі щитами і мечами. Це був удар, від якого республіка вже не оговталася. Сула увійшов в Рим силою і повернув собі командування. Марій утік, але ненадовго. Коли Сула пішов зі своїм військом на війну з Мітрідатом, Марій повернувся з новими прихильниками і знову захопив владу в місті. Почалися розправи, сенатори, противники, заможні громадяни гинули від рук його прибічників. Старий Марій, колись герой республіки, тепер перетворився на символ кривавої помсти. Він помер невдовзі, але за ним лишився хаос. Коли Сула після кількох років повернувся з війни на Сході, він знову повів легіони на Рим. У 82 році до нашої ери відбулася вирішальна битва під Колінськими воротами. Сула переміг своїх ворогів і цього разу вирішив закріпити владу остаточно. Так народилася диктатура Сулли. Сулла не приховував своїх намірів. Він хотів очистити державу від ворогів і дати сенату повну владу. Для цього він запровадив проскрипції – списки осіб, оголошених ворогами держави. Їхні імена вивішували на форумах, і будь-хто міг убити людину зі списку без суду і отримати нагороду. Майно страчених переходило до держави або до прихильників Сулли. Це стало справжнім терором. Убивали сенаторів, вершників, заможних громадян, навіть тих, хто просто не подобався диктатору або його союзникам. Атмосфера страху охопила Рим. Паралельно Сула провів реформи. Він збільшив кількість сенаторів, обмежив владу народних трибунів, зробив так, щоб ключові рішення знову концентрувалися в руках аристократії. Здавалося, він намагається повернути стару республіку часів догракхів, коли влада належала сенату. Але насправді його дії лише ще більше підкреслювали. Тепер усе вирішує сила меча, а не закони. Іронія полягала в тому, що Сула, досягнувши абсолютної влади, зрештою добровільно відмовився від неї. У 79-му році до нашої ери він склав диктаторські повноваження і відійшов у приватне життя, померши невдовзі в розкошах. Та його спадок був страшнішим за будь-які битви. Він показав, що легіони можуть вирішувати долю Риму, що один полководець може тримати у страху цілу державу. Після Сулли Рим уже ніколи не повернувся до чистої республіки. Його приклад став прецедентом для інших амбітних людей. Якщо один міг узяти владу силою, то чому не інший? І тепер, коли з'явиться наступний сильний командир, солдати підуть за ним, не вагаючись. А тим часом в Римі назрівали нові потрясіння. Раби знову почали піднімати бунти, і цього разу піднявся той, чиє ім'я назавжди залишиться символом боротьби – Спартак. Після смерті Сули Рим опинився у дивному становищі. З одного боку, Сенат відновив свою владу. Закони ще діяли, чиновники обиралися на посади. Здавалося, що республіка живе, як і раніше, але насправді дух держави змінився. Сулла залишив спадок терору і показав, що мечі легіонів можуть вирішувати політичні суперечки швидше за будь-які трибуни. Відтепер Рим навчився жити зі страхом перед власними громадянами. Та водночас, поряд із політичними потрясіннями, дедалі сильніше заявляла про себе ще одна проблема, яка накопичувалася десятиліттями – рабство. Після завоювання Риму мільйони полонених потрапляли в Італію. Вони працювали на латифундіях, у майстернях, у домах багатіїв, у шахтах і каменоломнях.
Раби стали фундаментом римської економіки. Але там, де мільйони живуть без прав, приниження стає вибухівкою. Перші великі вибухи відбулися ще до диктатури Сули. У Сицилії, найбільшому центрі рабської праці, у 135 році до нашої ери почалося повстання під проводом Евспарта і потім ще одне під проводом Сальвія. Десятки тисяч рабів узялися за зброю. Вони формували свої загони, захоплювали міста, розбивали римські загони. Лише через роки тяжких боїв Рим зміг придушити ці виступи. І все ж проблема нікуди не поділася. Справжня гроза вибухнула у 73-му році до нашої ери в Кампанії. Там, у школі гладіаторів у Капуї, кілька десятків людей вирвалися на волю. Вони були колишніми воїнами, перетвореними на забаву для натовпу. Очолив їх фракієць на ім'я Спартак. У руках у них спочатку були кухонні ножі та дерев'яні палиці, але дуже швидко вони заволоділи справжньою зброєю. І цей маленький загін почав перетворюватися на армію. До Спартака приєднувалися нові люди. Раби з маєтків, пастухи, дезертири. За кілька місяців він уже мав десятки тисяч воїнів. І вони не просто тікали, вони билися. Рим відправив проти них війська, але повстанці завдавали поразки одній армії за іншою. Гладіатори, які ще вчора боролися за життя на аренах, тепер розгромлювали легіонерів на полях бою. Метою Спартака було не покорення Риму, як часто думають, а втеча. Він хотів вивести своїх людей через Альпи у Галію, дати їм свободу. Але маса рабів бачила в повстанні шанс на помсту. Вони нападали на віли, палили села, нищили маєтки. І що далі тривало повстання, то більше воно ставало небезпекою для всієї Італії. Сенат панікував. Звичайні консули не могли впоратися з проблемою. І тоді командування доручили Марку Ліцинію Красу, одному з найбагатших людей Риму. Він зібрав величезну армію, вів сувору дисципліну, навіть відновив стародавню кару децимації, коли кожного 10-го солдата, який виявив боягузтво, страчували. Страх зробив його військо жорстоким і слухняним. Боротьба тривала 2 роки. Повстанці переміщалися всією Італією, доходили майже до Альп, потім поверталися назад. У певний момент вони навіть намагалися переправитися на Сицилію, щоб там розпалити нове повстання, але зрада піратів зірвала цей план. І поступово кільце навколо них стискалося. У 71-му році до нашої ери відбулася вирішальна битва в Луканії. Армія Спартака, знесилена, але відчайдужна, зійшлася з легіонами Краса. Бій був жорстоким. Кажуть, що сам Спартак намагався прорватися до Краса, щоб убити його власноруч, але загинув у вирі битви. Його тіло так і не знайшли серед загиблих. Повстання було придушене. Розплата була страшною. 6 тисяч полонених рабів розіп'яли вздовж Аппієвої дороги від Капуї до самого Риму. Кілометри хрестів стояли як моторошне нагадування всім. За спробу кинути виклик Риму платять смертю. Та навіть після цієї трагедії страх залишився. Сенат і багатії зрозуміли. Рабів занадто багато, їхнє життя занадто нестерпне, і будь-якої миті може вибухнути нове повстання. А для простих громадян повстання Спартака стало символом. Навіть найнижчі і найбезправніші можуть піднятися і кинути виклик великій державі. Після поразки Спартака Рим нібито зітхнув із полегшенням. Але ця війна залишила ще одну небезпечну спадщину. Крас здобув славу переможця. Помпей у цей самий час повертався з перемог на Сході, і їхнє суперечництво почало визначати політику. А на горизонті вже з'являлася нова постать – молодий, амбітний Юлій Цезар. І тепер доля Римської республіки залежатиме не від законів, а від того, як домовляться або не домовляться ці 3 людини.
Після жорстокого придушення повстання Спартака Рим знову здобув відчуття контролю. Хрести вздовж Апієвої дороги були не лише розплатою за бунт, але й знаком сили. Жодна сила не могла протистояти легіонам. Та насправді Рим ішов до ще більшої небезпеки. Бо якщо раніше загрози приходили від зовнішніх ворогів чи рабів, тепер головна боротьба точилася всередині самої еліти. Двоє людей піднялися на вершину після цих подій. Марк Ліціній Крас, що знищив Спартака, і Гней Помпей Великий, який у той самий час прославився на Сході, перемігши піратів та царя Мітрідата. Вони обоє повернулися в Рим переможцями. І обоє прагнули влади. Крас мав нечувані багатства, він був найбагатшою людиною Риму. Помпей мав військову славу і підтримку легіонів. Але у політиці їхнім союзником і водночас майбутнім суперником мав стати третій – молодий, амбітний і харизматичний Юлій Цезар. Цезар походив із стародавнього, але не надто заможного роду. Його життя було небезпечним із самого початку. За часів Сулви він ледь не загинув, бо відмовився розлучитися зі своєю дружиною з сім'ї противників диктатора. Юлій Цезар був майстром слова, умів зачаровувати натовп, і ще краще – він розумів, як перетворити популярність на владу. Його борги були величезними, але він мав талант робити із себе політичну зірку. У середині першого століття до НУЕ ці троє – Крас, Помпей і Цезар – домовилися створити союз, який історики назвали першим тріумвіратом. Це була угода між найвпливовішими людьми Риму – багатством, мечами і харизмою. Вони підтримували одне одного, ділили між собою вплив і посади. Формально республіка ще існувала, але справжня влада опинилася в руках трьох людей. Найбільше скористався цим Цезар. У 58-му році до НУЕ він отримав командування в Галлії, і там його талант розкрився повністю. Протягом 8 років він вів кампанії проти гальських племен, розбивав величезні армії, будував мости через Рейн, навіть вторгався до Британії. Його записки про гальську війну стали не лише військовим звітом, а й блискучою рекламою його генія. У Рим надходили новини про перемоги, багатства, полонених. Цезар ставав народним героєм, і його солдати були віддані йому до кінця. Але зростання Цезаря руйнувало союз. Крас загинув в битві проти парфян у Карах у 53-му році до НУЕ. Помпей залишився в Римі і зблизився з Сенатом, дедалі віддаляючись від Цезаря. Союз трьох розпався, і залишилося лише двоє суперників. У 49-му році до нашої ери Сенат зажадав, щоб Цезар розпустив своє військо і повернувся в Рим як приватна особа. Це означало кінець його кар'єри, ймовірно, життя. Але він вирішив інакше. Зі своїм легіоном він перейшов маленьку річку Рубікон, сказавши фразу, яка стала символом «Алеа якта ест» – «жереб кинуто». Цей крок означав громадянську війну. Помпей і Сенат втекли на схід, але Цезар діяв швидко. Його війська ввійшли до Риму без бою. У битві при Фарсалії він розбив армію Помпея. Помпей утік до Єгипту, але там його вбили за наказом місцевих правителів. Цезар залишився єдиним володарем. На короткий час він зосередив у руках всю владу. Він провів низку реформ, зменшив борги, розширив Сенат, почав колонізувати нові землі нетеранами, упорядковував календар, той самий юліанський, яким ми користуємося в основі й досі. Він навіть почав планувати нові походи на схід. Та його влада лякала аристократів. Вони бачили в ньому не реформатора, а нового царя, а слово «цар» для римлян було прокляттям. У березні 44-го року до нашої ери група сенаторів на чолі з Брутом і Кассієм вчинила змову. У день засідання, 15 березня, вони оточили Цезаря у Курії і завдали йому десятки ударів.
Кажуть, що він, побачивши Брута серед нападників, вимовив слова «І ти, Бруте!». Його смерть стала шоком для всього Риму. Але замість порятунку республіки вона принесла новий хаос. Після смерті Цезаря владу поділили його прихильники. Марк Антоній, його найближчий соратник, Марк Лепід, воєначальник з і впливом у армії, і молодий Октавіан, прийомний син і спадкоємець Цезаря. Вони створили другий триумвірат. І знову вся держава опинилася під владою 3 людей. Вони розділили території, розправилися з ворогами. Брут і Касій загинули в битві при Філіпах. Але й цей союз довго не тримався. Лепід швидко втратив значення, і боротьба залишилася між Антонієм і Октавіаном. Антоній зблизився з Клеопатрою, царівною Єгипту, і це стало причиною пропагандистської війни. Октавіан малював його зрадником, який віддався під владу східної царіці. У 31 році до нашої ери відбулася вирішальна битва при Акції. Флот Антонія і Клеопатри був розбитий. Вони втекли в Єгипет, де невдовзі наклали на себе руки. У 27 році до нашої ери Октавіан урочисто прийняв титул Августа. Формально він говорив, що відновлює республіку, але насправді створив нову систему влади – імперію. Сенат ще існував, закони ще діяли, але тепер усе вирішував один чоловік. Так завершилася історія Римської республіки. Від часу, коли на болотистих землях збиралися вигнанці і пастухи, від перших воєн із сусідами, від битв з Карфагеном і повстання Спартака, усе це привело до одного – Рим став імперією. Смерть Юлія Цезаря не врятувала республіку. Вона лише відкрила нову, ще кривавішу главу. У березневий день 44-го року до нашої ери сенатори, які вважали себе визволителями, увірували, що позбулися тирана і відновили старі закони. Але натовп на форумі думав інакше. Цезар був не просто диктатором, він був героєм для тисяч простих римлян і солдатів. Коли його тіло поклали на похоронне вогнище, народ у люті кинувся нищити будівлі змовників. Замість тріумфу змовників місто охопив хаос. У цей хаос увічли ті, хто мав найбільше амбіцій. Марк Антоній, найближчий соратник Цезаря, намагався використати його смерть, щоб стати головним спадкоємцем. Він виступив перед народом із промовою, показав закривавлену тогу і викликав бурю емоцій. Але поруч із ним раптом з'явилася нова постать. 18-річний юнак на ім'я Гай Октавіан, прийомний син і спадкоємець Цезаря. Багато хто спершу дивився на нього зверхньо, як на занадто молодого для великої політики, але невдовзі він довів, що вмів поєднувати холодний розрахунок із безжальною рішучістю. У 43-му році до нашої ери Антоній, Лепид і Октавіан утворили союз, який назвали Другим тріумвіратом. На відміну від першого, цей був оформлений офіційно і мав законну силу. 3 чоловіки ділили між собою всю державу. І першим їхнім кроком стала помста. Вони склали списки ворогів, проскрипції. Це були нові списки смерті, подібні до тих, що робив Сулла, тільки тепер масштаб був ще більший. У цих списках опинилися сотні імен – сенатори, вершники, заможні громадяни, будь-хто, хто міг становити загрозу. Однією з найбільш гучних жертв став Марк Туллій Цицерон, великий оратор і захисник республіканських ідеалів. Його слова проти Антонія не могли лишитися без відповіді. Коли солдати схопили його, він зустрів смерть гідно, підставивши шию мечу. Його голову і руки виставили на форумі. Це було знаком – в Римі більше немає місця для старої свободи. Влада належала тим, хто тримав армії. Тим часом змовники, що вбили Цезаря, Брут і Касій, не сиділи, склавши руки. Вони зібрали війська на Сході. І у 42-му році до нашої ери відбулася вирішальна сутичка під Філіппами в Македонії. Армії Брута й Касія зійшлися з військами триумвірів. Битва була запеклою, але зрештою перемогли Антоній та Октавіан.
Касій наклав на себе роки, а згодом і Брут, розуміючи, що справа республіканців прохрана. Республіка остаточно втратила своїх захисників. Після цього триумвіри поділили світ. Лепіт отримав Африку, Антоній – Схід, а Октавіан – Італію та Захід. Але союз трьох тримався лише на взаємній вигоді. Лепіт невдовзі втратив значення, і боротьба залишилася між двома – Антонієм і Октавіаном. Антоній, досвідчений воєначальник і друг Цезаря, вирушив на схід, де познайомився з Клеопатрою, царицею Єгипту. Їхній союз був не лише політичним, але й особистим. Разом вони будували розкішний двір у Олександрії, мріяли про нову імперію, яка простягалась від Єгипту до Риму. Для римлян це виглядало як зрада. Антоній, один із їхніх, ставав рабом східної цариці. Октавіан, молодий і розважливий, скористався цим. Він розгорнув потужну пропаганду. У Римі поширювалися чутки, що Антоній більше не римлянин, що він передає Клеопатрі землі і титули, що він планує перенести столицю імперії до Олександрії. Народ бачив у ньому небезпеку. Усе завершилося 31-м роком до нашої ери на морі біля мису Акців. Флот Октавіана і Антонія зійшлися в останньому рішучому бою. Клеопатра, побачивши небезпеку, першою повела свої кораблі геть, і Антоній кинувся за нею. Його війська втратили бойовий дух, і Октавіан здобув перемогу. Це була не лише військова, але й символічна перемога. Рим обрав не східну розкіш, а власну дисципліну. Антоній і Клеопатра втекли до Єгипту, де згодом наклали на себе руки. Їхня смерть поклала край останній великій опозиції Октавіану. Він повернувся в Рим єдиним правителем. У 27-му році до нашої ери Сенат урочисто надав йому титул Августа. Формально він говорив про відновлення республіки. Але всі знали, Рим більше ніколи не буде тим самим. Народилась нова епоха – епоха імперії. Ось так завершилася епоха Римської республіки. Від легенди про Ромула й Рема, від вовчиці, що вигодувала майбутніх засновників, від перших хатин на болотистих берегах Тибру, Рим пройшов шлях, який не мав рівних у тогочасному світі. Він пережив гальську навалу і піднявся з руїн. Він знищив могутній Карфаген і став володарем Середземного моря. Він переміг ворогів ззовні, але поступово почав воювати сам із собою. Брати Гракхи спробували врятувати республіку реформами, але загинули від рук співгромадян. Союзницька війна показала, що навіть союзники готові підняти зброю за право бути громадянами. Марій реформував армію, але його реформи заклали основу для нових диктатур. Сулла довів, що легіони можуть захопити місто, а Спартак нагадав, що навіть найнижчі в суспільстві здатні кинути виклик. Цезар піднявся до вершин слави, але впав від ножів своїх друзів. І лише Октавіан Август зумів зробити те, чого не вдалося нікому – поставити крапку в століттях хаосу і перетворити Рим на імперію. Республіка загинула не від одного удару. Вона помирала повільно, у громадянських війнах, у боротьбі між амбіціями та законами, у жадобі до багатств і влади. Але саме на цьому ґрунті народилася нова епоха – епоха імператорів, тріумфів і величі, яка зробить Рим символом сили на тисячоліття. Але ця історія ще не завершена. Бо імперія – це не лише тріумфи, це інтриги в палацях, змови сенаторів, криваві видовища в Колізеї та життя простих людей у тіні величних храмів. У наступній частині ми зануримося у світ перших імператорів – від Августа до Нерона, від розквіту Золотого віку до пожежі Риму.
Ми подивимося, як Рим будував дороги і акведуки, як армії тримали кордони, як процвітала культура, але водночас народжувалися тирани, чиї імена і досі звучать як символи жорстокості. Це буде історія не лише про імператорів, але й про те, як мільйони простих людей жили у величній, але суперечливій Римській імперії.